Ми долучаємо до нашого ефіру Миколу Томенко, це кандидат історичних наук, доктор політичних наук, професор Київського університету імені Тараса Шевченка, депутат Верховної Ради трьох скликань. Вітаємо вас в нашій студії і дуже-дуже раді знову бачити. А скажіть нам щось, будь ласка, чуєте бо ми не впевнені, що голос. Що ми вас чуємо. Так. Так, вітаю. Все, прекрасно. Все, ми видихнули, добре чути, прекрасно бачимо. Ви, з вами цікаво поговорити як з істориком через те, що у нас існує купа міфів відносно так званої православної, російської православної церкви, наскільки вона православна і наскільки вона незалежна. Так от, історія РПЦ теперішньою почалася, якщо я не помиляюся, під час Другої світової війни, коли Сталін, який до того активно нищив все, що пов'язано з церквою, священників і віруючих відправляв в Сибір, і чогось вирішив відновити російську православну церкву. Ну, звісно, що під власним контролем, але для чого? Він боявся, що комунізм як релігія вже не втримається, так би мовити. Я думаю, це таке суб'єктивною обставиною і дуже важливою, бо Сталін так само був людиною, яка попри оцей міф про політичну волю, диктаторство, значить, людиною був слабкою в емоційному сенсі, він міг там зірватися, приймати якесь неадекватне рішення емоційне, познущатись над своїми підлеглими. Я думаю, що він все-таки на 1943 рік не був до кінця впевнений в успішному завершенні Другої світової війни, і для нього підтримка різних сегментів суспільства на той час велика кількість людей залишалась релігійними, хтось неофіційно, хтось там у підпіллі хрестив дітей, чи значить ходив десь, підтримував церкву і так далі. Очевидно, я думаю, задум був такий, щоб церковну складову зробити інструментом підтримки і під час Другої світової війни. Ви дивіться, от я свій час знайшов цікаве відео, що теж в 1943 році відбувся такий міжслов'янський з'їзд в Москві, де Сталін і керівництво комуністичної партії дозволило відомим інтелектуалам, письменникам, які підтримали радянську владу, але з різних союзних республік, виступати своєю рідною мовою. Значить, от у нас є виступ Олександра Друженка українською мовою в 1943 році, і здавалося б, що як так вийшло. А тоді було дуже важливо цю радянську творчу інтелігенцію об'єднати, щоб вони закликали всіх активно протистояти Гітлеру, підтримувати Сталіна і комуністичну партію. Думаю, що одна з суб'єктивних причин все-таки це була розширення такого фронту підтримки влади в Другій світовій війні. А далі це стало одним з інструментів тоталітарного режиму, тому що крім комуністичної партії, так званого блоку комуністів і безпартійних, треба була б ще якась інституція, яка би на неформальному рівні, співпрацюючи з владою, її підтримувала. Тому від 1943-го, а потім були відповідні там рішення, собори 45-го, 46-го, потім почалася зачистка або фактично знищення Української греко-католицької церкви, теж фактично рішенням Сталіна. Тобто тоді от була вибудована така класична схема, що є єдина дозволена церква, назвемо її Московсько-Сталінський патріархат, значить, вона існує. Але як система комісарів, очевидно, там були відповідні куратори, які проводили роботу, контролювали. Ви знаєте, що цікава ситуація була, що коли більшовики вперше зайшли в Київ, а потім радянська влада, то загально вони позвільняли ректорів, а призначили комісарів, навіть не заступників, а комісарів. От я коли читав курс історії університету для першокурсників, то я знайшов цікаві документи, що в 1921 році, я не пам'ятаю прізвища того комісара, когось призначили в нас тоді в університеті теперішньому Шевченка, значить, то він там попрацював, потім вдалося разом із поляками директорії повернутися в Київ на короткий період, і цей ректор втік,
Значить, як написано, значить, що втік і вкрав гроші, які були виділені на заміну вікон. І вікон не замінили, гроші вкрав. Значить, такий був комісар. А тут інша інституція, тобто, очевидно, був такий інститут теж своєрідних комісарів, які контролювали і займалися священниками. Тому, умовно кажучи, скажімо так, що на 1943-й, ну, думаю, і подальші часи, в принципі, неможливо було зробити кар'єру в церковній справі в Сталінському Московському патріархаті, якщо би ви не були безпосередньо агентом НКВД, КДБ, ФСБ, або людиною, яка є інформатором, ну, має відповідний статус і там раз на місяць чи скільки звітує, що там відбувається в церкві. Тобто, виходить, все ж таки правду писали наприкінці 80-х в пресі, що чи не в кожного тодішнього попа під рясою був значок КДБ СРСР. І чи всі священники готувалися за часів СРСР, співпрацювали, чи як мінімум були під наглядом тоді КДБ? Ну, однозначно була історія. Я думаю, що в Західній Україні трошки ситуація була інша, оскільки все-таки... Ну, і греко-католики попали під прес, вони не були так металояльними, і вони до там 1939 році себе набагато впевненіше почували, і тому, умовно кажучи, там була трошки інша ситуація, хоча безпосередньо Москва всіляко стимулювала розбудову оцього московського сталінського патріархату, значить, під егідою православ'я, яке бореться з уніатами і католиками. Саме в Львові, в Західній Україні. Я вам скажу більше. Я абсолютно випадково там зіштовхнувся в Черкаській області з одним олігархом, який українського походження, там землю селян відбирав, я як депутат їздив там розбиратися. І потім з'ясувалося, що фактично сталінську доктрину Путін активно провадив. Тобто, наприклад, він бізнесменам, олігархам, які зайшли на український ринок, значить, їм створювали пільгові умови, створювали різноманітні преференції в Росії за умов, якщо вони інвестували в російську церкву. Тобто вважалося, що ви повинні збудувати там стільки церков, значить, утверджувати руський мір і так далі. Тоді ви, як, бо вони ж платники податків були в Росії, і в Росії там десь картотека своя на них була і так далі, як на, ви ж розумієте, що перші мільйонери всі не дуже чесним шляхом заробляли гроші, і Росії в тому числі. Тому оця доктрина, особливо в Західній Україні, Центральній Україні, розбудовувати церкви Московського патріархату, це складова державної політики Сталіна-Путіна. І наша трагедія, наша біда, що ми, от, опанувавши цю доктрину демократичності, значить, ми почали постійно, коли я кажу ми, різноманітні посадовці в різні часи незалежності України, що ми не втручаємося, ми делікатно, ми толерантно. От найкласичніша історія трапилася вже після Революції Гідності, коли тоді міністр об'єднаного Міністерства культури Бородянський, це був такий ваш колега, він фахівець по розкрутці екстрасенсів. Значить, я, до речі, говорив, що він член уряду був, може його попросити, щоб він тих екстрасенсів забрав, та вони саперами попрацювали, бо вони ж чітко знають, де що знаходиться. Бо десь позникали ці екстрасенси, які дурили український народ років 5 на СТБ. Так от, це він став міністром, і він рекомендував на посаду людину, яка займалася етнополітикою і свободою совісті. У нас така відповідна інституція є. Значить, каже, що треба нам агностика. Значить, нам треба, щоб людина відстоювала інтереси там лібералізму, демократії і так далі. Значить, і призначили таку соціологиню з Києво-Могилянської академії Олену Богдан. Вона, правда, сказала, що вона не зовсім агностик. Ну, як виявилося, вона не помилилась. Вона 2 роки була агентом Московського патріархату. Значить, це так моїм колегам, бо вони розповідають, яка Києво-Могилянська академія прогресивна. Так от, Києво-Могилянська академія дала нам людину, яка фактично 2 роки заблокувала переходи УПЦ в Православну Церкву України, тому що в її інструктивних документах цього агентства Державної служби з етнополітики і свободи слова було так розписано, що, умовно кажучи, щоб нам з вами перейти в Українську Церкву,
Значить, нам треба, щоб наш священник написав список правильних прихожан, і всі ці правильні прихожани проголосували. Тобто, ну, уявіть собі ситуацію, якщо я московського патріархату, я напишу найближче своє оточення, скажу, що це релігійна громада, і тільки вони повинні приймати рішення. А в селі тисячу людей. Тисячу людей будуть за перехід, а п'ять людей моїх прихожан будуть проти. І по документах я заблокую перехід. Оця людина фактично останні два роки повністю була на стражі московського патріархату. Це до питання до української держави. Тобто українська держава не просто захищала Україну від руського міра, а допомагала через певних посадовців. Тепер я вам нагадаю Великдень 2022 року, де голова Служби безпеки Баканов, міський голова Кличко і ще ціла делегація пішли цілувати руки Павлу, Онуфрію і так далі. Тобто ми воювали, країна воювала, да? Значить, а вони захищали, СБУшники ходили навколо Києво-Печерської лаври весь 2022 рік і захищали від людиненависницьких, ще я знаю, якихось там поползновені, щоб, не дай Бог, хтось туди не зайшов. Тому сьогодні ми вигрібаємо ситуацію. Значить, що ми абсолютно не підготували еволюційний перехід, не роз'яснили, не відкрили справи тоді, коли їх треба було 10-20 років назад відкривати. Друзі, ви розумієте, що в нас із Росії донські козаки, люди, кримінальні авторитети, судимостями спеціально направлялися в наші монастирі, щоб захищати монастирі від бендерівців, націоналістів і так далі, і так далі. Хіба СБУ і місцева влада це не знала, що це люди сидять з російськими паспортами, кримінальні авторитети і неадеквати? Хіба їх не можна було вислати в Росію назад у 2014-му, 2015-му році і так далі? Тому сьогодні, звичайно, воно йде не зовсім так би, як нам хотілося, тому що нема і на рівні місцевої влади, і на рівні еліти належної просвітницької роботи не проводилося. Ну, що там казати? Ну, от, я буквально кілька місяців назад був у Черкасах, і де міська влада повністю на недавнього часу підтримала не просто московський патріархат, а очільника такого Феодосія, проти якого СБУ нарешті там підозру винесли йому. Ну, він такий класичний московський чоловік. Він 17 років був у Калузі в Москві. І він приїхав сюди з розумінням, що нема української держави, України як нації, української мови, і повністю боровся проти нас. І місцева влада його підтримувала. У 2022 році. Таких прикладів я можу вам легіон привести. Тому відстороненість центральної влади, лояльність центральної влади і місцевої влади до московського сталінського патріархату призвела до того, що, бачите, зараз не все воно гладко йде. І наші ілюзії, що ми за день переагітуємо людей, це ілюзії, нас чекає непроста робота. Ми мусимо системно по кожному об'єкту аналізувати, дивитися і рухатися. Так, як ми почали з верхньої Києво-Печерської лаври, як почали з давнього Чернігова, значить, як треба працювати зараз по Почаївській лаврі. Тому, на жаль, давайте знімемо цю ілюзію, що ми за місяць можемо зробити те, що не зробили за останні десятиріччя. Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал «Спецпроекти» Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того напишіть, будь ласка, в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу. Це «Закарпатський Бограч». І напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка від українського крутого виробника, можливо, скоро поїде саме до вас. Перед тим, як ми поговоримо, що нам робити з прихожанами Московського патріархату, я хочу поділитися з вами спогадом власним. А ви, можливо, зможете мені пояснити, бо я й досі не розумію, чому саме так це відбувається. Я сам з Кропивницького, і, відповідно, після здобуття незалежності у нас була, здається, тільки одна церква. Звичайно, що це був Московський патріархат, це зрозуміло. Потім відновили ще дві. Одна була картинною галереєю, а іншою складом з склотарою. І їх так само віддали Московському патріархату. І лише потім український патріархат з'явився. Ну, це був сарай, до нього щось приладнали, ну, зробили, що могли з цієї церкви.
Європи. І влада завжди, і не тільки в Кропивницькому, наскільки я розумію, підтримувала саме московський патріархат. Я не вірю, що вони такі набожні, чи що вони куплені, але чому так? Ну, дивіться, теж це проблема і генеральної лінії політичної, як я сказав, що, наприклад, там на Росії було зрозуміло, що це важлива складова. Це, ну, після, ну, важливіше, ніж Єдина Росія. Бо сьогодні Єдина Росія, завтра треба перейменувати, бо рейтинг упав. А основа так званої доктрини руського міра – це була церква. Це абсолютно очевидно. Тому вона опікувалась персонально і КДБ, і там Путіним, і так далі, і так далі. В нас же, якщо взяти, дивіться, візьмемо от весь період, два терміни Кучми і Янукович об'єднаємо, значить, і ну, це однозначно, якби люди, що б там не розповідали, хто б не писав, відбілював їх там, і так далі, і так далі. Тобто люди це були в системі руського міра, це абсолютно очевидно. Був ситуативний період Кучми, коли він так трошки хитнувся, якби, в європейський світ, але ментально і так далі, все рівно він залишався людиною руського міра. Ну, щоб ви розуміли, що я, може, скажу зараз таку, ну, як для професора, для доктора наук, трошки, може, популістську фразу. Тобто, в часи Кучми, якби, модна була історія цих неформальних зібрань з такою серйозною прийняттям, значить, нагороди, да? І от Чорномирдін, як колишній прем'єр-міністр і посол Росії в Україні, входив в вузьке коло, де, наприклад, там залишилися неформально 5 керівників української держави, там президент, прем'єр, мер міста, і Чорномирдін завжди з ними був. Тобто, умовно кажучи, він останній виходив з президентом після там неформального, значить, розпивання чаю, чи по літрі на груди, чи по скільки там, і так далі, і так далі. Розумієте? Тобто, можете уявити собі, що навіть неформальне відносина українське політичне керівництво керувалося і знаходилося в системі впливу цього російського світу. Ну, яка українська помісна православна церква? Ющенко намагався зробити певні кроки, але допустив, на мою думку, кілька і непрофесійних речей, тому що була унікальна ситуація, коли ми мали митрополита Володимира Української православної церкви Московського патріархату, доволі проукраїнську людину, і тоді можна було б скористатися цією ситуацією і зробити єдину помісну православну церкву. Тоді Варфоломій Константинопольський, значить, ішов на певну зустріч, але я не вхожу за деталі, було допущено кілька помилок і не вдалося це зробити. Тепер дивіться, про Порошенка теж не все так просто. Тобто, насправді, історія творення помісної православної церкви – це історія не про 2014 рік, це історія про 2018 рік, коли політтехнологи сказали Порошенку, що жорстке апелювання до українських цінностей і застереження україноцентричності – це шанс зберегтись на посаді на другий термін. Тоді появилася армія, віра і мова. У мене питання, а що 4 роки до цього було? А я вам скажу, що було 4 роки. Мої спроби зробити доктрину української гуманітарної політики через перший рік провалилися, тому що глава адміністрації Порошенка, такий Борис Ложкін, ідеолог російськомовної преси, почав будувати таку політику. Значить, і написав, до речі, в своїй книжці, пізніше вже, як глава адміністрації, що наша головна задача гуманітарної політики – захистіть інтереси рускоязичного населення. Тобто в нас двоє глав адміністрації президента Порошенка. Ложкін захищав рускоязичне населення, а зараз президент Всеукраїнської єврейської конфедерації, десь в Ізраїлі. А другий глава адміністрації президента Порошенка, Ранін, став керівником Харківської обласної організації «Руського міра», опозиційної платформи «За життя», Медведчука, там Бойка, Рабіновича. Тобто тільки в останній рік президентства стало питання церковне. І в мене запитаєте, це що, добре? Ну, це дуже погано. Тому що в короткому терміні, по-перше, і сам характер здобуття
Томусу і так далі, він відштовхнув якусь частину людей, бо цей елемент кон'юнктурності виборчої мав місце. Потім поїздки з Томусом по церквах і перетворення церков на місце для партійної пропаганди теж не додало нам. Тобто не подумайте, що я проти там значення Томосу і так далі, але треба було це робити як елемент державницької політики, а не партійної виборчої. Тому фактично ми лише тепер починаємо думати про системну роботу, державну політику в питаннях свободи совісті. Ніхто в нас не забирав необхідності стандартів в релігійних питаннях. Друзі, ну це ми зобов'язані робити, тому що є законодавство, і ці люди, громадяни України, якщо вони колаборанти, диверсанти, зрадники, то вони повинні нести відповідальність. І тому я вас якби налаштовую на непросту роботу, але треба, щоб професіонали появилися там. На щастя, пан Єленський тепер державну службу на політики свободи совісті. Я вважаю його професіоналом, але більше, може, теоретиком. Хотілося б, щоб і такі і жорсткіше державницькі люди появилися тут. В уряді я взагалі не розумію, хто відповідає за цю роботу, тому що в Міністерстві культури то добрі заяви, то відсутність заяв і мовчання. Ну, от я вам приклад привожу. Урядова комісія знайшла 36 незаконних новобудов на території Нижньої Києво-Печерської лари. Від сауни до там мафів, торгівлі і так далі. Ви бачили хоч одну прес-конференцію цієї комісії, що вона пояснила про кричущі порушення використання об'єкту ЮНЕСКО? Ні. Всі промовчили, заховалися. Думали, що так воно якось буде. А не вийшло. Руський мір так не зникає, розумієте? Це фанати, це секта. Тому і зараз нас вийшла історія, фактично, коли верхня лавра сьогодні повернулася державі і дає богослужіння для ПЦУ, а нижня лавра сьогодні знаходиться під впливом частини ортодоксальної групи, умовно кажучи, Московського патріархату. Тому от таке ліричне моє історичне відступ говорить про те, що якщо десятиріччями нічого влада не робила, а я кажу, а місцева взагалі робила проти, то сьогодні я противник того, щоб нам сподіватися, що, знаєте, у нас така мода. От давайте хай військові зайдуть, там раніше атошники, зараз військові і так далі. Друзі, ми так не вирішимо питання. У нас сьогодні, за самими скромними оцінками, більше 8 тисяч приходів Московського патріархату, за скромними. А за нескромними – 1009. Більшість монастирів у них. Це підготовлена інфраструктура недурних людей, значить, і там з тітушками своїми, пропагандистами, громадськими організаціями, адвокатськими кампаніями. Тобто це мусить бути системна робота, де держава, місцева влада, інтелектуали, просвіта, медіа і, звичайно, сильна альтернатива. Тобто активно повинні працювати і бути підготовлені і представники Православної Церкви України на місцевому рівні. А ми знаємо, що не завжди там в нас гаразд на місцевому рівні представниками ПЦУ. Тому сьогодні от бракує, як на мою думку, такого тренду стратегічного, щоб ми розуміли не в день на день, значить, щоб не було, що побігли ту церкву, типу, значить, будемо виганяти московські з тої церкви. Та, друзі, не набігаємося, 9 тисяч. Тому підхід такий, стратегічні речі, законодавство, повернення, що може держава вже зробити дуже швидко, і місцева влада. Це повністю повернути державі, не ПЦУ, державі. Значить, історичні об'єкти, які є історико-архітектурними пам'ятниками. Дивіться, у нас купа церков і соборів знаходиться в системі заповідників, не тільки Києво-Печерська лавра. Я приводжу приклад моєї рідної батьківщини, малої Черкащини. Успенський собор 1144 року, будований, коли ще Москва не появлялася, не зароджувалася, да? Де Шевченка відспівували. Сьогодні Московський патріархат і священник ще там двоповерхову собі дачу чи будинок збудував абсолютно незаконно. Ну це однозначно, треба повернути її в державу, а в державна власність це означає, що цей собор, як пам'ятка, національна, до речі, в реєстрі, буде складовою Шевченківського заповідника.
І ми з вами, агностики, атеїсти, іудеї, мусульмани, православні чи католики, в будь-який час можемо прийти і подивитися на цю пам'ятку. А богослужінням визначимо пізніше, коли повернемо державну власність. Тобто і таких об'єктів сотні по Україні. Тобто це перше, що я вже зробив. Найвизначніші пам'ятки. І тут не треба ніякого голосування, ніяких громад, при всій повазі. Тому що були незаконно передані ці об'єкти, тобто вони мусили передаватися мінімум урядом або, бодай, Міністерством культури, тому що це пам'ятка в реєстрі національних пам'яток. Це, звичайно, відповідальність за пропаганду руського міра. Ну, друзі, ми сьогодні, значить, до сих пір не маємо статті Кримінального кодексу за українофобію. Тобто у них абсолютна більшість пропагандистів, значить, вони ж, дивіться, вони ж хитрі, вони статтю під колаборацію вони делікатно обходять. Тобто вони, про, умовно кажучи, вони ж прямо не хвалять Путіна там і Росію. Да? Бо попадають під 111.1 Кримінального кодексу, колаборація. Вони не визнають Україну як державу, не визнають українську націю, не визнають українську мову і так далі. А за це у нас до сих пір статті немає. У нас є за кримінальну відповідальність за прояви антисемітизму, а за прояви українофобії немає. Зараз Верховна Рада 21 березня проголосувала закон, де є стаття про українофобію. Поки що закон не підписаний президентом, але найсумніше, що за нього ж немає відповідальності кримінальної. Тому ще одна пропозиція моя, яку я прошу все поширювати депутатам, пояснювати владі, що нам треба не тільки підписати цей закон, а ввести в Кримінальний кодекс 161-го. Вона лягає, у нас 161-ша там розпалювання міжнаціональної ворожнечі, і там буде, значить, відповідальність за прояви українофобії. І тоді, умовно кажучи, дивіться, оцей на мітинг у нас проходить акція протесту якусь, да, біля Нижньої Печерської лави. І якесь нещастя виходить і каже, що так, а нет України, це там придумали. Ми за Бога, взагалі, ми за Бога. За Святую Русь, де нема України, нема української мови, нема української держави. Це кримінальна відповідальність, це українофобія. Тому ми тут мусимо розширити диспозицію. Ні, ну дехто підпадає під 111.1, ну, на невизнання Росії як держави-агресора, це теж кримінальна відповідальність, 111.1. Але знову-таки до наших правоохоронців, друзі, ну 2 роки вже на пальцях однієї руки. Тобто ви ж проводили обшуки, піарилися і так далі. Значить, де вироки? Де передача справ у суди? Вам що, мало, що ви понаходили прапори Новоросії, Путіна і книжки Миколи II і так далі? Чи ці портрети? Тобто це ж чітка підстава. Тому оця правоохоронна робота, вона теж нам допомагає. І, звичайно, я хотів би, щоб не тільки Кропивницький, не тільки там, а щоб у нас на єдиних новинах появилися історичні документальні фільми, які б розповідали, що таке «Руський мір», значить, і що таке «Московський сталінський патріархат». Значить, щоб у нас появилися експерти високого рівня, які могли пояснити, що УПЦ «Московського патріархату» нікуди не ділося, бо ніхто їм, ніякий Кирил, який захищає сьогодні і пише патріарху Єрусалимського, що це моя паства, мої барани, з Української православної церкви Московського патріархату. Ну, вони як були, так і залишаються. Це можна в Україні сказати. Знаєте, це в радянські часи можна було сказати, бо не було соціальних мереж, і сказати, що ми вийшли з Московського патріархату. Так, а що ж ви вийшли, якщо ідеологічно, організаційно, у складі синоду нема жодного рішення, і так далі, ви ж залишаєте складовою, і це якби такий у вас тактичний ход, значить, інформаційний. Тому це треба розказувати. Це треба пояснювати і достукуватися до людей, щоб ми все-таки на території України вийшли на ідеальну ситуацію створення єдиної помісної православної церкви. Це вкрай важливе завдання, це фактично ключова, на мою думку, передумова світоглядної перемоги в світоглядній війні. Ну і, звичайно, не треба забувати те, що православна церква от, під впливом цього сталінського московського патріархата практично повністю не просто забула, а перетворилася на церкву, яка пропагує антихристиянство.
Я так кажу, ледь не сатанізм. Значить, ну, друзі, ну, почитайте ще раз, ну, чотири Євангелія, да, канонічні і так далі, да, що Ісус Христос заповідав, які цінності пропагував. Прочитайте про вісім смертних гріхів для православних, сім смертних гріхів для католиків. Так це ж, ну, Павло, цей Паша Мерседес, це ж, ну, якби перший сатана, якого б Ісус Христос не то, що вигнав, а прокляв би, я знаю, ну, Ісус Христос не проклинав, значить, але ну, би Павло ж Ісуса не пустив би в лавру. Він скаже, це неправильний чоловік, якийсь бомж, він не може дати гроші на церкву і так далі, і так далі. Тобто, дивіться, люди, два будинки, там, п'ять квартир, купа мерседесів і так далі, і так далі. Це що, про християнство? Ну, вчора ж у нас визначний день був, хто тримається поки що юліанського календаря, да? Вербна неділя. Смисл же вербної неділі або пальмової не в тому, що просто Ісус Христос уже в статусі, так мовити, як своєрідний там месія, в'їхав в Єрусалим на Ішаку чи на ослі. А в тому, що в'їхавши сюди, він почав розповідати, якою правильною є суть віри християнської. І зайшовши в Єрусалимський храм, він перекинув столи, де міняли, продавали і заробляли на вірі. І сказав базові слова, вигнавши торговців з храму, що ви перетворили дім молитви на дім розбійників, на дім торгівців. От уявіть собі сьогодні, аби зайшов три місяці назад Ісус Христос на осліп заїхав в Нижню Лавру і побачив, значить, що там десятки мафів, свічні заводики, значить, долари, євро, значить, переносяться у чемоданах, да, значить, під час посту накриті поляни такі, і народ гуляє і веселиться, значить, він просто з розуму зійшов. Значить, ну яке християнство? Тому нам треба правду сказати, що в нас багато цінностей християнських перетворилися в антихристиянські цінності. І не лише в Московському патріархаті, хай не ображаються мої друзі і священники Православної Церкви України. Наприклад, я абсолютно переконаний, що маса забобонів середньовічних, вони повинні війти в історію від оцеї гонитвою за платками, спідницями і так далі. Ну не в формі, а в змісті віри. Ми давно повинні вже використати досвід не лише Європи, а й Греції. Це наші брати по православ'ю, щоб старші люди або хто бажає під час служби сидів, а не стояв, там мучився в цій церкві і так далі. Ну і найважливіше, знову таки до теми торгівлі. Ну не може бути такси. Я абсолютно переконаний, це ж не маф. Тобто це, що Ісус Христос сказав, значить, що вдовицю він, яка останню лепту віддала, він же не митників, не умовно кажучи олігархів хвалив і бізнесменів, а вдову, що віддала все, що було. Тобто я повинен прийти в церкву і скільки я вважаю за потрібне пожертвувати. Мені не треба прескуранту. Ну це ж не ресторан і не публічний будинок. Тому якщо ми хочемо, щоб українське православ'я базувалось на цінностях, отримувало підтримку, ми мусимо не лише зачищати його від руського міру і московського сталінського патріархату, але і приводить характер діяльності і Української православної церкви, ну, до відповідних, ну, на мою думку, очевидних речей, про які вже ми давно говоримо. Так само чекаємо рішення ПЦУ, яке нам обіцяли по переходу на новий календар, уже греко-католики прийняли рішення, і нам не треба, так мовити, затягувати це. Тобто ми мусимо крок за кроком, з одного боку, демонструвати відповідальність тих, хто воює під час війни, хто на стороні ворога і руського міра, вони повинні за це відповідати. А з іншого боку, ми повинні реформувати і змінювати українське православ'я, щоб воно і притягувало туди людей, і, скажімо, переконували в тому, що це дійсно віра,
а не заробітчанство або, або бізнес. А щоб стати спонсором, можна перейти за цим QR-кодом, який ви зараз бачите на екранах. Це всього 100 гривень на місяць, і ви будете вчасно бачити всі новини, бути повністю ознайомлені з тим, що відбувається в Україні, тому що ви ж бачите, що в нас тут чесний і розумний контент. Ну, подивіться лише на нашого прекрасного Миколу Томенка, який щойно все нам розповів про українську церкву і про російську церкву, хоча ні, не церкву. А друзі, ставайте нашими спонсорами, і ось ця книжка стане вашими і вашою, і буде вам від того щастя. Одноразовий донат також можливий, картка Моно, PayPal до вашої уваги. І тут нема прейскуранту, як вам буде за приємне, за можливість.